Вітаю, Good Idea, мебливий відділ на зв'язку. Сьогодні ми розберемося з вибором кухонних стільниць для кухні. Отож, поїхали. Йдемо по порядку від найнижчої вартості по стільницям. Перший варіант – це DSP кухонна стільниця. Вона має основу DSP – це дерев'яна стружка і покривається досить міцним спеціальним пластиковим ламінатом. Щодо характеристик. Волога при правильному встановленні і добрій герметизації, ця стільниця може прослужити 10-15 років. В принципі, вона вологі сильно боятись не буде. Температура. Кастрюлю з кип'ячою водою поставити на неї можна, нічого не трапиться. Розжарену пательню, звичайно, не можна. По властивостям, по механічній стійкості. З контактом, постійним контактом предметів на поверхні цієї столешні, вона, в принципі, не задряпається, не буде затиратись з часом, але досить гострий ніж, звичайно, її подряпати може, тому гострий метал і якесь зусилля може пошкодити цю поверхню. Тому користуємось дощечками спеціальними. По вартості, на прикладі стандартної кухні, кутової, ця стільниця може коштувати від 10 до 15 тисяч гривень. Я одразу відповім на питання можливе, чому саме штучний камінь, чому він так називається. А що ж з природним каменем? Є такі запитання, тобто це граніт, мармур. Не бажано його використовувати. По-перше, я маю на увазі природній камінь, природні стільниці. Є великий мінус. Вони мають структуру мікропористу. Тобто, якщо якась кольорова рідина потрапляє на таку стільницю, там вино, бурячок, все, пиши пропало, воно проникає в цю текстуру і просто неможливо її вивести. Ну і також проблеми з обробкою, декорами, дизайном, і важко підібрати. Тому природній камінь, можна сказати, не варіант для нас. Йдемо також по бюджету від найнижчого. Матеріал – штучний камінь акрил. Це досить твердий сплав пластику, але все ж таки пластик. Тобто з водою у нас проблем ніяких немає, вологі не боїться. Щодо температури не бажано якісь гарячі речі на нього ставити, бо може пошкодитись, поплавитись. І щодо механічного впливу, то він все ж таки царапається і затирається. З часом, якщо от на кухні використовувати цей матеріал, десь через півроку, на камері цього не буде видно, на поверхні ми помітимо затертості, подряпинки, він дуже царапається. Тому ми не радимо своїм замовникам і практично просто от не використовуємо цей матеріал для кухні. Ми його використовуємо частіше у санвузлах. Там, по-перше, нема такого постійного контакту предметів з поверхнею. Ну і все ж таки це може бути не так принципово по подряпинкам, якщо дозволите так сказати. Отже, про характеристики. Зовнішній вигляд та дизайн. HPL-панелі мають досить великий вибір декорів. І зовні ми маємо лише два варіанти торця цієї стільниці. Білий або чорний. По технічним характеристикам – вологостійкість, взагалі ніяких проблем, можна заливати водою. В принципі, це його можна порівняти з акриловим штучним каменем. До речі, ламінація на HPL використовується з того ж матеріалу, як і DSP столешні, той же пластик. Тому ми маємо, в принципі, ті ж характеристики по механічній стійкості. Він не затреться, з часом так не подряпається, в принципі, але гострими ножами подряпати його можна. Тому, знову ж таки, потрібно
користуватись дерев'яними дощечками. Наступний матеріал по зростанню ціни, а також і по покращенню якості – це кварцит. Це дуже крутий матеріал. Якщо акрилові і HPL-стільниці якимось зусиллям ще можна подряпати, то це конкретна камінюка. Він дуже міцний, його подряпати, порізати практично неможливо. Зовні він виглядає також краще, тому що це є цільна плита, тому торець також йде тим же декором, як і поверхня. По характеристиках вологостійкість 100%, без проблем, водою заливається, нічого страшного. По температурі є лише один мінус. Не можна ставити дуже розжарену пательню на поверхню кварциту, тому що він виготовляється з кварцового піска, який скріпляється певною клейковою речовиною. Вона може просто після дуже великої температури залишити слід. Тому дуже розжарені пательні ставити не можна. Щодо механічної стійкості, подряпати практично неможливо. Ніж металевий буде просто залишати металічний слід на цій стільниці і буде сам затуплюватись. Дуже стійкий до випадкових якихось ударів. Мінус є лише один. Зараз є модні, дуже гострі керамічні ножі, от він може залишити подряпину. По вартості стільниці для Г-образної стандартної кухні вона буде складати приблизно $1300-$1600. І вже четвертий матеріал для стільниць – це кераміка. Вона найдорожча. Вона має дуже крутий преміальний вигляд зовнішній. Точні може бути лише 12 мм. Щодо її характеристик, знову ж, з вологостійкою 100%. Тут вже вона не боїться взагалі ніяких подряпин. Нічим не можна її пошкодити, подряпати. Температури також не боїться взагалі ніякої. По технічним властивостям у кераміки є лише один мінус. Це той, що при дуже сильному ударі можна відколоти торець, край стільниці. Щодо вартості стільниць на кухню, я називав середні орієнтовні ціни, але у нас ще залишається вибір бюджету. Покажу на прикладі кварцевої стільниці. Вона має декілька цінових категорій. Якщо у нас текстура більш проста, монотонна, вона буде коштувати дешевше. Або якщо текстура більш складна і малюнок більш складний, вони вже йдуть дорожче. Це ми визначаємо з замовниками індивідуально для кожного по дизайну. Розповіли вам основну інформацію для розуміння варіантів для стільниць. Сподіваємось, що у вас виникло ще багато питань. Пишіть їх у коментарях. Ми з радістю дамо вам більше відповідей. До нових зустрічей!